Грузія вийшла на масовий протест проти російського закону. Людей затримують прямо на вулицях. Чи буде ще один Майдан, розкажемо прямо зараз. Ви на Фабриці новини, і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Грузини чітко сказали «так» Європі, «ні» російському закону. У Тбілісі біля будівлі парламенту люди вийшли на мирний мітинг проти закону про інагентів з прапорами Грузії та Євросоюзу. До парламенту вивели спецназ, перекрили центральний проспект. Вже за кілька годин почалися сутички з поліцією та перші затримання. Ми тільки зараз там прийняли наміс, там прийняли сьогодні. Йом? Іма, віддай йому Атаві! Там вам йому Атаві! Вчора, 15 квітня, у парламенті Грузії, попри хвилю критики від західних партнерів і обурення всередині країни, почали обговорення скандального законопроекту про прозорість іноземного впливу, який є калькою російського закону про інагентів. Нагадаю, що грузинська влада вже намагалася схвалити цей проект навесні 23-го року. Правляча партія тоді відкликала його через масштабні протести, але через рік ініціювала повторно. Зараз текст законопроекту залишається незмінним з єдиною відзнакою – термін «агент іноземного впливу», який використовується в російській версії, замінено на термін «організація, що проводить інтереси іноземної сили». А значить, суть самого документу і його призначення не змінилися. Тож, цього разу перед парламентом також зібралося дуже багато протестувальників і, звісно, силовиків. Організатори акції закликають учасників не піддаватись на провокації. Ухвалення закону, на думку його противників, які проаналізували ситуацію в Росії, де саме цей закон допомагає встановлювати тотальний контроль, вдарить по незалежних ЗМІ, простих людях, а також стане серйозною перешкодою на шляху євроінтеграції Грузії. Проти документа, що майже в усьому копіює російський аналог, виступили і представники Євросоюзу та США. Перші сутички, як не дивно, почалися не на вулицях, а у стінах парламенту. Під час розгляду законопроекту лідер опозиційної партії, громадяни Алеко Елісашвілі, напав на представника грузинської мрії Мамуку Мдінарадзе під час подання ним документу. Після інциденту обидва депутати покинули залу засідання, але продовжили бійку в коридорі. Невдовзі Елісашвілі вийшов із парламенту і дав коментар журналістам. «Я завжди намагався спілкуватися з грузинською мрією по-людськи, а вони нас ведуть до Росії. Зараз не час сидіти вдома, треба виходити на двір. Ми повинні їх виконати разом із їхнім російським законом. Набридло усе це. І я врізав по обличчю цього російського агента», – сказав парламентар. Мітинг проти російського закону почався ще вчора і почався з великих міст – Тбілісі, Кутаїсі та Тел-Аві. Учасники акції відразу висловили свою позицію щодо рішення уряду Грузії про новий розгляд законопроекту. Це з огляду на те, що відбувалося минулоріч. Неприйнятно, кажуть грузини. Yeah.
Надвечір біля будівлі парламенту зібралося вже тисячі протестувальників. У МВС Грузії заявили про затримання 14 мітингуючих. Їх звинуватили у хуліганстві та непокорі поліції. Відомо про одного пораненого поліцейського. Пізно вночі люди розійшлися по домівках, а біля парламенту залишилась невелика група, яка оголосила сидячий страйк. Сьогодні мітинг планують відновити. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі підтримала демонстрації проти іноагентського закону та виступила проти перешкоджання з боку поліції акції протесту у Тбілісі. Далі цитую. Масова мирна демонстрація громадянського суспільства Тбілісі проти російського закону, спецназ із водометами і газовими балончиками готовий перейти до дій проти мирних громадян, які захищають своє європейське майбутнє. Тривають арешти. Грузія не піддасться новій совєтизації. Кінець цитати. Але в правлячій партії «Грузинська мрія» заявляють, що не збираються скасовувати ухвалення законопроекту, незважаючи на протести і попереджувальні заяви ЄС. Прем'єр-міністр Грузії зустрівся із дипломатами США, Великої Британії та ЄС і запросив послів на дебати, назвавши заяви деяких з них необґрунтованою критикою. Що ж, ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією, тож підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити найважливішого. Ставте вподобайки і залишайте свої коментарі під відео. До зустрічі!